У нашого Тимофія закінчилась рульова рейка. І він свій автомобіль буде лагодити десь на, здається, Укртрансгідравліки, якщо я по місцевості не помиляюся. Він казав, десь тут є хлопці, що роблять рульові рейки. А ми до них, до речі, хотіли ще до війни попасти. А тут така нагода. Чому б не попасти і не познімати, як вони працюють і взагалі, що таке рульова рейка. І, в общем, зняти такий легесенький лікбез. До речі, дуже незручно вийшло, тому що хлопці називаються та Укравтогідравліка, а я зазвичай Укртрансгідравліка. І всякі такі, тому сорян, десь спочатку воно буде не добре звучать до відносно до назви самої компанії, тому вони Укравтогідравліка. Як зрозуміти, що рульова рейка вже приплила? Що може бути такого, щоб не було ремонту взагалі? Важна частина рульової рейки – це червячна пара, зуб'я рульової рейки. У нас теж багато приїжджають після капіталок, допустим. От у нас працював насос, руль крутився, а зараз не крутиться. Чому так? Чи є те, що ви не ремонтуєте? Не ремонтуємо определеної марки автомобілів. Не знаю, скільки це може коштувати? Нових таких запчастин, оригінальних, продав. Немає. Друзі, це до чого? 500 гривень в півроку врятує вас від того, що буде роздовбана оця пара. Домовились до того, що хлопці, коли будуть заганяти Citroen Тимофія на підйомник, вони нам зателефонують і будемо знімати весь процес. Хоча спочатку, чесно кажучи, вони були такі не дуже привітливі, типу, та ну, та ні. Вони думали, що ми хочемо засняти рекламу, в принципі, за кошти, а вона же ж... Реклама за кошти – це трохи не туди. Тому я пояснив, що ні-ні-ні, пацани, нам бабки за це не треба. Ми просто хочемо засняти процес, поспілкуватися і розповісти, що таке Укртрансгідравліка, тому що це є прямий конкурент мастер-сервісу, а про мастер-сервіс знають всі, про Укртрансгідравліку не знає ніхто. Ну, саме головне, для початку діагностику проводимо, щоб розуміти об'єм робот. І саме головне для розуміння для нас і для нашого клієнта, це в якому стані агрегат знаходиться. Якщо ми бачимо, що стані не дуже рульової рейки, ну, вероятно, що отремонтировать ее невелика. Мы обязательно клиенту говорим или предлагаем вариант своей рейки, что может быть замена на другую, либо же человек может искать свой вариант другой рулевой рейки. То есть, чтобы не получилось так, что мы приехали, да, реставрируем рейку. Договорились о определенной цене за реставрацию, потом рейка снимается, и алло, извините, а ваша рейка ремонту не подлежит. Ну, і клієнта все. А що може бути такого, щоб не було ремонту взагалі? Ну, тобто, вали ж вони цементуються? Важна частина рульової рейки – це червячна пара, зуб'я рульової рейки. Вони що, не цементуються? Вони цементовані зуб'я, є кальоні, цементовані, катані зуб'я, різні типи зуб'їв є, але вони, як на будь-якій рульової рейці, починають з'являтися у них знос червячної пари. І, відповідно... Тобто може бути момент, коли вже точка неповернення пройдена і все? Просто результату реставрації немає. Це буде результат, як говориться, нам тільки добре, клієнт заплатив гроші, а на виході результат рейка, ну там, гарантію плюс-мінус відхажує, а смисл цієї реставрації? Треба ж так працювати, щоб потім сват, брат, кум, знайомий вас рекомендував, вони знали, що тут, да, роблять, але ненадовго. Ну, от зараз і подивимося. Заганяємо. Що зараз відбувається? Тимофію продіагностували рульову рейку, знайшли, що там є люфти, люфти неприємні, але наскільки вони там критичні і чи допоможе регулювання, це вже вскриття, як то кажуть, покаже. І також йому приговорили дві рульових тяги. Ну, зрозуміло, тяги під заміною, все таке. Але нам пообіцяли, що вони це зроблять до кінця дня. Ми не збирались залишатися, але зараз ми залишаємося для того, щоб просто зазняти
весь процес, як воно проходить від А до Я. Тобто на ваших очах зараз народжується контент. Ну, следующий нюанс в чому заключається, якщо ми просимо наших клієнтів, коли, не дай Бог, якийсь случай произошел, просимо пригоняти машину, ми вже самі будемо знімати, ставити. Ну, це ситуація, як з турбінами. Іноді буває, там в інтеркулерах таке залишається, просто борщ плаває. А там же ж як, трубочки акуратно зняли, то що там позливалося, але не все. Акуратненько тряпочка і чпок, і все. То що там багнюки отак, ай, так сойдет. У нас теж багато приїжджають після капіталок, допустим. От у нас работал насос, ну, руль крутился, а сейчас не крутится. Почему так? Смотрим, не работает вообще. А бывает же, когда снимают все навесное, в шланги заглушечки одевают, забывают про них. Хлоп, система, как говорится, закольцована оказалась. Відносно рульової рейки. От зараз хлопці підрозібрали автомобіль, і чому іноді достати рейку коштує там 3, 4, 5 тисяч гривень, іноді 2, тому що вона висить отут зазвичай на оцьому подрамнику. І, ну, не завжди, іноді ще буває в інших місцях, але в більшості автомобілів вона висить на підрамнику. І треба пооткручувати стабілізатор, треба пооткручувати всі подушки, тобто треба застопорити іноді двигун в самому воздусі, щоб він там тримав, бо зверху ставить таку балку, котрий тримається об або бланжерон, або обстакан, де я конструктивно. І потім оце признімаю. Тобто відкрути тут багато чого треба. Тому 3 тисячі гривень за знять, поставити рейку, ну не факт, що це дорого. Це воно просто так коштує. Поки зараз хлопці розбирати будуть цього автомобіля, піднімати і всякі, у мене є декілька питань. Чи є те, що ви не ремонтуєте? Звісно ж, є те, що ми не ремонтуємо. Не ремонтуємо ми определеної марки автомобілів. Стараємося ізбігати китайський автопром, старий китайський автопром. Що таке старий китайський автопром? Ну, автомобілі там... Амулет, джилі перші оце, да? Так, амулети і так далі. Ховери, хавали. Так, тому що там ще, як говорять з юмором, сплав фольгінірованого картону присутствує в запчастях слабенькі, як говориться. Ну, ви розумієте, о чому я. Вот. Ну и, как скажем, советский автопром, ВАЗы, ЛАДы и так далее, потому что там ну, нет смысла тоже ремонтировать. А так? Ну, напевно, новое коштовать дешевше будет. Резона нет, проще купить новое, и понятное дело, там или новое китайское, или новое оригинальное, ездить и получать удовольствие от этого всего. Что стосовно запчастин взагалі, у вас, чи может быть таке, что чего-то не вистачило? И взагалі, где вы их берете? В принципе, запчастей всегда хватает для ремонта рулевых реек. Ну, мы сейчас говорим про ремкомплекты, втулки, сальники, ринги. Ну, и там и для электрореек всякие подшипники, ремни. Нет, ни в коем случае. Каждая рулевая рейка имеет свои сальники, как говорится. То есть весь цей объем у вас есть? Мы являемся основными поставщиками комплектующих для ремонта рулевых реек. Тобто основний постачальник, мається на увазі, що у вас самий великий обсяг запчастин відносно ремонту рульових роєк в Україні? Так. Тобто найбільший склад? Ну, ми являємося напряму конкурентами. Майстер-сервіса? Так. Ну, майстер-сервісових просто до хуріще. Ну, мається на увазі... Ну, це вам треба просто показати наш основний склад, і ви поймете, що я вам... Говорю правду. Зараз у нас що буде відбуватися? Зараз буде у нас відбуватися зняття рульової рейки, тому що ми провели діагностику, перевірили, согласували, що робимо, знімаємо рульову рейку і далі на операційний стол, або на ексгумацію, або на ремонт, так скажемо. А як зрозуміти, що рульова рейка вже приплила? Ну, мається на увазі попередньо, там може десь люфти завеликі чи... І це до цього запитую. Люди, перед тим, як вам вести трупіка, вони повинні розуміти, цього трупіка можна оживити чи не можна, бо іноді буває в такому стані. Дійсно, це велика проблема, касаємо рульових рейок, определити, в якому вона стані. І будь-який клієнт, будь-який чоловік, який хоче отримати услугу, він ізначально хоче отримати відповідь на свій питання, да, ви мені точно зробите, або ні, ви мені не точно зробите рульову рейку. Да, по-правильному, как всегда, вскрытие, как говорят патологоанатомы, уважаемые люди, вскрытие покажет.
Вот. Тобі ж нам треба по правильному рейку зняти, положити на стол і далі ми бачимо. Ну, опять же, ми, якщо машина заїжджає к нам на діагностику, стараємося максимально определити її износ, состояние. Якщо ми бачимо сильні износи там, по червячній парі, либо же ми знімаємо пильник рульової тяги, бачимо там дуже глибока корозія, то ми тоді це клієнту озвучуємо і говоримо, що ну, ми бачимо в даному випадку, що может быть, придется столкнуться не с ремонтом рулевой рейки, а с заменой рулевой рейки. Либо же на определенные автомобили валы есть рулевой рейки, силовой вал. Предлагаем замену его, поменять на новый вал, и это спасает рулевую рейку. Силовой вал, мається на увазі, да, та от штука, що їздить... Да, вкручуються рулевые тяги там, где нарезаны или накатаны зубы. Це у мене така ситуація, що вже з правой стороны воно... Ну, с правой стороны, если рейка стучит, это не есть страшно, касаемо, допустим, гидросистем. Ну, не страшно в чем, лечится этот вопрос. То есть там застучала, скорее всего, втулка. Это все перетачивается, делается. Если с левой стороны появляются стуки, здесь уже надо смотреть износы червячной пары, средний сектор, нулевое положение руля. Мы постоянно всегда с вами по дорогам нашим едем ровно, руль ровно, колеса ровно. І всі неровності ями отрабатываются. Коли, як, іноді буває таке, що... Ну, чаще всего траса, дорога. А если у нас, допустим, повело тормозные блины, и вот люди едут, руль трясет у них, вибрирует. Ну, це в основному при гальмуванні. При гальмуванні або розбалансований диск какой-то. При определенной скорости, там, с 90 до 100 начинает трусить руль. Прямо с мясом выедает зубья червячной пары. И потом люди говорят, странно, почему у меня рейка там прошла, там машина новая, она прошла только 50 тысяч. Ну, к сожалению, все легко, надо было заехать. Тобто, друзі, всі, хто не розуміють, як, для чого повинен балансування коліс. Тобто те, що ми зазвичай, ну, нам рекомендують це робити два рази на рік, я особисто роблю при заміні коліс, мається на увазі, коли сезонність міняється, колеса балансую. Для чого це? Коли дуже йде сильне бієння, там... Є приклад показати, як воно працює, щось розібране? А ми покажемо, або можемо січ. Пойдемте, покажемо. Йдем, я зараз покажу на прикладі, щоб всім було зрозуміло. Доки тут, ух ти, службове приміщення, нам прямо сюди можна, да? А сюди ми клієнта впускаємо завжди, у нас відкрите, прозоро, як говорять. Шланги высокого тиску? Шланги высокого давления. Здесь такая бытует очень много мнений, так скажем. Шланг высокого давления мы рекомендуем менять на новый. Либо же наши клиенты непосредственно отвозят их на другие фирмы, которые его перевальцовывают. И мы устанавливаем эти шланги. Но шланги высокого давления есть. Ну, а вы их робите? Мы рекомендуем ставить новые шланги высокого давления. Почему? Потому что сколько мы сталкивались со шлангами, которые делали, они гудят, вибрируют, не всегда правильное, так сказать, сечение выбирают его протоки. Из этого насосы страдают, гидроусилитель. Ну да, рестрикторы оттуда вырезают. Да, и потом, как говорится, человек знает, у меня... Шланг высокого давления в машине стоит отреставрированный, все хорошо, он не течет. А почему я третий насос меняю по системе, ну непонятно. Может проблема в рейке, а все оказывается в шланге высокого давления, что там немножечко его не по технологии сделали. Зараз хлопці на прикладі покажуть, що саме вони спеціально розберуть для рейку і покажемо, які саме зуби вибивають. Коли розбалансовані колеса і чому це дійсно важливо, тому що відбалансувати колеса – це в різним, коротше, недорого відносно ремонту рульової рейки. Я чому так задумався? Тому що різний баланс, різний діаметр колеса, воно коштує по-різному. Приблизно, скільки я давав там, 400, 500, 600 гривень за балансування всіх коліс, а якщо не балансувати, ну начебто там,
коли їдемо за швидкістю більше 120 км, 110-120, воно майже вже все рівно йде і нема такого дисбалансу. Те, що ви його не відчуваєте, це не значить, що в його нема. А зараз вже підрозібрали і мова. Зараз покажемо наглядно, що це таке. Оця штука називається мозги рейки, ну, але ж воно ж є і кермує, мається на увазі. Мова йде про ці зуб'я і ну, ось тут на рейці видно, ось про це мова. Пара отут і отут, коли йде дисбаланс, воно розбивається, потім воно стає тоненькими, і їх не всі можна відновити. Їх ніхто... Всі можна не відновити. Да, всі можна не тобто відновити. Оця штука, що не відновляється, її треба викидувати, і коштує вона зовсім не як розвал. Ну, оця запчастина, не знаю, скільки оце може коштувати? Це запчастина нових таких запчастин, оригінальних, продажу немає. Тільки з рульовою рейкою в зборі. Така запчастина продавалась на Mercedes 164 кузов GLML, тому що в них пішов брак, вони постійно тікли. Ну, це ж, і вони випустили. Це у нас то, це Toyota, так? Да? Так, да, це Toyota, а вони випустили віддільно заводники, їх знімали з машини, одягали і люди їздили, тому що на них пішов. Коротше, друзі, окремо ця штука не продається, продається оцей весь узел в зборі. Тому що тут нема чого встановлювати, як з'ясувалося. Я, чесно кажучи, думав, що оця штука, вона ще встановлюється. Тут можна подивитися, як, до речі, тут є знос. Є, знос є, але для того, щоб встановити ці зуби, треба якийсь міні-завод робити. Ну так, да, це ж заново треба цементувати, всяке таке. Нарізати, потім закалити. Треба угадати точно шаг, профіль зуба, наклон. Тобто це під кожну рейку такий завод не зробиш. А вони всі різні. Друзі, це до чого? 500 гривень в півроку шиномонтажника врятує вас від того, що буде роздовбана оця пара. Оце. Але це далеко не все, з чого состоїть рульова рейка. Це зараз ми затронули тему балансировки, і вона прямо влияє сюди. Впливає. А тут ще є сальники, всякі клапана і всякі такі. У 99% машина їде прямо, вибивають в основному зуби в центральному положенні. От боковому зараз я зажав регулювання повністю, щоб ніякого люфта на валу не було. Мається на увазі оцей регулювальний болт, котрий підтягує і робить так, щоб зазор був мінімальний. Зазор мінімальний, при діагностуванні взагалі вибираємо намертво. Вал стояв мертвий. І оце середнє положення. Це середнє чи край? А середнє? Середнє. От бокове мертве. Оце середнє. Трошки в сторону мертве. Тобто в середньому положенні зуби, як ви казали, толщина зуба вибивається. Там 1,5-2 зуба наискосок, воно ж стоїть закручений зуб. І це вже не. И самое главное в этом всем, убираем зазор намертво, немножко неправильно сказано. Ну, это не, в крайних точках. Регулируется рулевая рейка по прибору. То бишь, ну, не рукомером, того, не глазомером. Правильно, да. Я имею в виду, что для того, чтобы визуально можно было определить... Ми зараз про знос. Тобто, от зараз повністю боковий, потім центральний. Ось так. Про цей знос ми, коли йде. А потім боковий опять нічого нема. Тобто на центральному, коли їдемо, кольоса рівно стоять, мова йде про той знос, де в якомусь одному місці, отут по центру, воно постійно клепає. Ви туди посмотрите на цей вал, от з цієї сторони, увидите, от здесь. Да, ось все. Буває так вибиває, що зуб уже б'є не між собою, а в тіло. Да, зуби опускаються. Зуб тобто це їх коли вже там затягують, перетягують чи? Так, її не можна затягувати в центральному положенні, тому що в боковому буде нагрузка на насос. Це вже перетягнута рейка, це чисто діагностично. Це буде, як ми називаємо, трамвайність. Люди як будто по коліям постійно їдуть, машину страгивають. Да, но здесь мы понимаем, что, ну, допустим, замена вала нас спасает, правильно, если мы... И вот боковой. Угу. Тобто тут взагалі люфта нема, угу. А тут, ну, він такий, десь, я б сказав,
відхил навіть більше 1 градуса. Зараз тут трохи інструкція. Екскурсія туди, куди ми йдемо, тобто в зокрема. Оце все запчастинки, да? Да, это вот мы только берем, допустим, по сальникам рулевых рейк. То есть вся стена, це сальники з рулевыми рейками. Это сальники, да, это минимальный набор, который должен быть для... Оце минимальный набор? Минимально, по сальникам. И как видим, их тут наименований и наименований. Но это именно для автосервиса небольшого, должно быть по сальникам. Рулевые реечки, должны быть хоть какие-то на складе масла. И вот... Ну хоть какие-то, тут я не знаю, тут ну, 500 этих реек. Совсем чуть-чуть. Валы, то что выбиты зубы, должен быть в наличии вал, новый вал, само собой это. Тобто вал окремо є, а ота золотника нема. Да. Китайский разве что, но зачем? Этот вал меняется, если есть износ по червячной паре здесь сильный. Чаще всего выбивается вот этот продольный вал. І, или он сгнивает, допустим. Это все меняется и по факту. А як він згниває, якщо там... А мы вас сейчас тоже покажем. Пыльники рулевых тяг. Все, понял. Водичка попала. И происходит процесс коррозии такой, что очень, как говорится, страшно. Вот так вот тримать свой сервис. Це... Пыльников рулевых тяг совсем немножко тоже. Ну, пыльники – это такая речь, что она может быть и универсальна. Тоже правильно. До речі, друзі, ми сюди приїхали не храпом, і я попросився до Михайла. Мастило тут скрізь безліч, але підлога чиста, срача нема. Вау! Ну, від цього, коли я заходжу на СТО і бачу ефект того, що тут, навіть отут на столі зараз іде робочий процес, але тут не срач, тут чистесенько. Далі всі рейки, що ремонтуються, їх спочатку треба помити. Відбувається це от в такому ось. Не знаю, прилад, станочок, станочок зараз переведу. Міліметра знімає для того, щоб всю іржу з нього убрати. Тобто, вдумайтесь, 1,1 міліметра зараз знімає станок. Ось по 5 сотих це з кожної сторони. І ось ми на виході маємо вже ось такий шикардосний. Приміряється мікрометром. Ну так, я розумію. Тобто зараз цей вал ще провірять мікрометром, і якщо він в допусках, то ставить рідний сальник. А якщо там трошки більше зняли, хоча тут більше не зняли. Ну, припустимо, є ситуація, коли треба зняти більше, тоді є спеціальний ремкомплект і сальники з... Ремонтні сальники є, і коли вал становиться тоншим, то це ще не приговор. Хоча заздалегідь це вже... Коли його притачують, то там є певний допуск. Хлопці цей допуск знають, вони його знімають, вони шліфують, виводять в ідеал, роблять отаке дзеркало і отак оце працює. Як зрозуміти, що рульова рейка припливає? Ну, в даному случае... Бо іноді ж можуть на СТО приговорити, типа рульова рейка, а по факту там же ж тільки наконечник. Да, по факту втулка стабілізатора може оказатися. Ну, це вже супер наглость за втулку стабілізатора. К сожалению, не все, как говорится, чистые на руку на некоторых сервисах. И от этого страдает наш с вами клиент. И потом нам приходится за них краснеть, как говорится. И клиент потом не доверяет не только тому, кто его обманул, но и нам всем не доверяет клиент. Это имеет место быть. Гаразд, то як зрозуміти, що рульова рейка вона вже приплила? Ну, тобто, коли вже треба на ремонт? Ну, самое главное условие, чтобы понимать, в каком она состоянии для среднестатистического клиента, это приезжать на диагностику, на осмотр. Не разумеют. Треба дать подсказку, как часто треба приезжать, что самое дивиться. И если кажут, что треба звернуть увагу, то треба звернуть увагу. Да, ну мы просим наших клиентов всегда, когда
мы провели или просто диагностику, или какое-то вмешательство было в систему, там замена масла была, или там регулировка, или ремонт рулевой рейки. Показываться раз в полгода и 20 тысяч хотя бы на диагностику, приезжайте, мы посмотрим. Тем более у нас диагностика стоит 100 гривен, это на сегодняшний день очень небольшая сумма денег для диагностики рулевого управления. Как человеку понять, в чем проблема? То бишь рейка может течь. Если рейка течет, соответственно, насос гидроусилителя, насос гидроэлектроусилителя начинает создавать соответствующие звуки гудения, насос начинает гудеть, и, соответственно, руль становится туже. Появляются стуки по рулевой рейке. Ну, человек чаще всего не может понять, да, вот услышал какой-то стук, да, это у меня стучит рулевая рейка с правой стороны по втулке. Ну, чаще всего никто этого не может понять, какой стук, где, что. Ну, може зрозуміти досвідчена людина, що має технічні... Который не первый день катается на автомобилях и обслуживает их, и слушает эти все стуки-грюки. То есть надо диагностировать. Короче, друзі, іноді треба просто або раз на 20 тысяч, 20, всі ж не їздять 20 тысяч, іноді ж вони їздять по півроку всього. Короче, раз на півроку заїжджать на якісь СТО і діагностувати рейку і своєчасно. Чим, я так розумію, чим раніше цей момент спіймати, то дешевше буде. Чим дешевше буде, да, соответственно, опять же, з лівої сторони по червячній парі появляється стук. Любое рулевое управление имеет регулировку, соответственно. И со временем эти регулировочные зазоры уходят. Почему-то все знают, нам надо регулировать клапана в машине. Все их регулируют. А касаемо рулевой рейки, не надо регулировать. Надо регулировать. Приехали, реечку отрегулировали и продлили ей жизнь. Червячная пара не выбивается у нас в том же среднем положении. И, в принципе, это очень решаемый вопрос. То есть надо диагностировать рулевую. Появился какой-либо стук, как что-то беспокоит, надо обращаться, диагностировать машину. Чем быстрее мы проверили, провели диагностику, мы, либо ходовики, тем быстрее выявили проблему, решили проблему. Это всегда дешевле, потому что у человека вылетел сначала рулевой наконечник, потом появляется стук в рулевой тяге, потом появляется стук в рулевой рейке. Это все запускается, затягивается, и чем дальше, тем оно дороже, дороже и дороже для клиента. Друзі, за 100 гривень – це дві чашки кави, іноді не дві, іноді одна, іноді на одну не вистачить, дивлячись, де її брати. Ми сюди взагалі їхали зняти процес оцієї йолки, але я можу сказати, без реклами нам за це кошти не давали, але за 100 гривень десь зробити діагностику, ну, ми дуже часто робимо діагностики в Києві на різних СТО. Цифри в 100 гривень я не чув, та ну, за останні 3 роки ніде. Навіть в якесь село приїжджаєш, 300 гривень давай, і ми тобі будемо діагностувати щось. А тут за 100 гривень, тому будете приїжджати поруч. Кліманська, це ж Кліманська вулиця? Кліманська 5, можете заїхати і продіагностувати, щоб ви розуміли, чи хворіє рейка, чи не хворіє. Ну, якщо вам треба. Якщо не треба, то нехай стучить, нехай їздить і наступний вже поміняє хтось дорожче. Але це точно будемо не ми. Ну, у нас ще є невеличка акція. Якщо клієнт скаже слово «поляниця», то діагностика буде безкоштовна. Та ладно. Надо буде 12 разів сказати «поляниця» і зробимо безкоштовно. Тимофій зараз на руках буде тут бігати по СТО, щоб було безкоштовно. В середньому ремонт рульових рейок, вони плюс-мінус однакові чи різна вартість? Все залежить від, якщо приїжджає до нас автомобіль, все залежить від того, від складності зняття встановлення кермової рейки та від самої рульової рейки. Ну, частіше всього по місту Києву у нас та у багатьох наших друзів-конкурентів ціни тримаються плюс-мінус. Коротше, 3 тисячі гривень знять поставить приблизно. В середньому по Києву від 2 до 3 тисяч гривень засняти поставити рульову рейку. Ну, я не можу за всіх казати. До 5. За всіх я не можу казати. П'ятерочка, я вже зустрічав. Знять, поставити рульову рейку. До речі, тут недалеко. Це навіть ще не центр міста. Це навіть не... Ну, якщо казати, наприклад, там, про якусь Audi V12, Quattro і так далі, ну, чому би не 5? А коли ми там... А Volvo XC90 V8? Діагностування скільки коштує?
Ну, діагностика 100 гривень коштує. 100 гривень. Я готовий потратити 100 гривень. Зараз можемо продіагностувати? Ви зателефонували, сказали поляниця. Ну, я ще не телефонував. Юмор, да. Зараз почув таку штуку, я сам собі, ну, я особисто знаю, що в мене з рольовою рейкою. У мене вона з правої сторони стукає. Можливо, хлопці щось подивляться ще. А може вони мене зараз приговорять на... Всі компанії останемося на ремонт. Ні, не всі не треба. Все, заїжджаю, зараз продіагностуємо ще мене. Ой, хреновий звук. Виверні 90, так як ми рідко їздимо. Звук другий. Вау. Правую тягу міняти, а рейка що? Вчорашній пар износ є. Це нормальне явлення, якщо у вас тут 500, то це взагалі... Ну, не сильно. Тяга є? Так. Міняйте. А, ви маєте в виду, тяга є, стучи, так, стучи. Сухо, все нормально. Так, запотягання дії техніки. Ремонт рейки зараз треба робити? Ні. Треба регулювати зазор червячної пари і все. Тому що вона не тече. Це знімати її потрібно, не потрібно? Значить, по мені хлопці приговорили не рейку, а приговорили тягу. От скільки раз я не був на різних істомах, всі кажуть рейка, а тут кажуть, ніхура, тут тяга. Ну, рейка теж є маленькі питання по центру, але для півляма це шикардос. Кажуть, ми тобі підрегулюємо її трохи і буде воно все нормально їздить. Єдине, що прямо зараз, враховуючи, що зараз повітряна тривога, не можливо буде швидко отримати цю рольову тягу. Тому зараз я її замовляю і взавтра я залишу хлопцям машину, щоб вони вже до обід її зробили. Ну, а потім на розвал і все. І буде щастя, не буде в мене стуку. Так що, красавчики. Значить, у нас зараз багато автомобілів, які перейшли на електричне рульове управління, електричні рульові рейки. І коли нам приносять в ремонт рульову рейку, либо же автомобиль приезжает, мы обязательно рейку рулевую до ремонта ставим, проверяем на ошибки на нашем стенде, какие в ней проблемы. Ну, в данном случае у нас здесь стоит не бэушная рулевая рейка, а уже восстановленная. Ну, на ее примере мы вам покажем, что мы видим и зачем нам это надо. Для того, чтобы выявить проблемы, неисправности и дальше их решать по мере поступления с данным рулевым агрегатом. Александр подключил рулевую рейку к нашему стенду и на нем проверяет коды ошибок также с помощью Autelo, этого диагностического прибора нашего. Запускай, показывай. Выбираем серию автомобиля, который нам нужен. Выбираем объем. Вид двигателя, год выпуска. Начинаем поиск блока управления. Заходим в рулевое управление, выбираем блок, который нам нужен. Считываем коды неисправности. Также считались у нас ошибки по данной речке, по данному блоку управления. Критических ошибок не обнаружено. При установке на автомобиле все адаптируется, все пропадает. Речка работает, все хорошо, все исправно. Таким образом мы проверяем рулевые рейки. Ну, а на этом самом, тут же опять же вопросы. Вот здесь с моторами, там ремень стоит у нее уже, который передается вращение от, от мотора на пару. То бишь натяжка ремня, очень важная информация. Это уже закрытая наша информация. Шумы подшипников, тоже информация закрытая. Надо вынимать эту информацию не программно приборами, для того, чтобы выходить, когда люди на электрических рейках рулем крутят влево-вправо, они жалуются, говорят, у меня весь мой двор знает, что я домой приехал. Крутит он, ширк, шумит, то бишь, ну и оттуда также эта информация достается. А вот у нас какой-то металлолом валяется, то бишь, приезжают люди с коррозией, да, водичка попадает в рейку рулевую, и что там внутри происходит? Чудеса. Там грибы растут. И вот, получается, сюда ремень одевается. Покажи ремешок, любой. И оно уже толкает нам вал непосредственно влево-вправо. Здесь привод от мотора, а здесь наша червячная пара. Это отсюда же, да? Да.
Ну що, їм ще можна машини тягати? 1300 поїздів. Починають проскакувати на автомобілі. Коротше, мені треба міняти іноді ГРМ. Щоб було зрозуміло, отут в рейці є пасок, і на нього не завжди звертають увагу різні сервіси. У нього є певний момент натяжки. Тобто я не знаю, в які в різних рейках вони різні. Також там треба розуміти, чи з якою, з яким навантаженням крутяться саме подшипники. Ну, коротше, моментів по електричним рейкам теж отак от забагато. Раніше я думав, що купив собі з електричним підсилювачем і забувся нахер про ту гідравліку назавжди, а болт зліва різьбує. Її також треба обслуговувати. Так що ті, у кого стоїть рульова рейка, це ще під питанням, у кого що краще. До речі, що краще, гідравлічна чи електрична? Я вам скажу як. Ну, на мою думку, саме оптимальне – це механічна кермова рейка. І як в «Жигулях» восьмерки? Ні, і електропідсилювач керма. А, тобто оця історія, вона краща, да, ніж гідравліка? Електропідсилювач керма, який стоїть в салоні у нас в автомобілі. Такі автомобілі, як Toyota Camry 50. А, тобто на самому валу. Так, тому що якщо тут на даній рульовій рейці якась проблема з електромотором, ну, беремо худший сценарій, рійка під заміну. Якщо червячна пара вибита, але все працює, рійка, кермова рейка під заміну. А якщо ми беремо самий оптимальний приклад, наприклад, там Меган 3 беремо, в приклад. Обична механічна кермова рейка стоїть у нього, яка коштує дуже приємні кошти. Там, ну, приблизно на сьогоднішній день там десь $200-300, дивлячись, хто що хоче. Тобто $300 сама рейка, це вже рейка, це на заміну чи вже, ну, інша? Або там нова, або відновлена, або беушна на розборці за $100. Ну, ми беремо від мінімального до максимального прайсу. Людина розраховує, якщо я хочу там беушну, бере за $100 беушну ставить рейку. Вопрос закрився. Або там відновлену, або нову рейку. І нема питань по цій кермовій рейці, тому що там що? Просту механічну рейку дай, ми покажемо, де і все, щоб було, кстати, люди ж понімали. Ви ж там механіка, втулка, вал, і все, і більше нічого нет. А електроусилитель, він стоїть в салоні, мозги, блок, і ніяких воздействий нет зовнішнього середовища. Да, окружающей среди нет. Вот обычная механическая рулевая рейка Toyota RAV4, если мне не изменяет память. Да, Toyota RAV4. Обычная механика, никаких сальников, как в гидравлической рейке, никаких распределителей давления, как в гидравлической рейке. И также, как в электрической рейке, никаких ремней, моторов, страшных подшипников. Все легко і просто, і лаконічно. Тобто саме оптимальна ціна, качество, як говориться. Тобто оця історія саме дешевша в утриманні? Так, так. І вона знаходиться завжди в салоні, і на неї ніколи не воздействує окружаюча середа. Тобто він завжди в теплі, в добрі, так же, як і водитель. А якщо тут рейка, пильник порвався, вода попала, вода там починає свої процеси робити. Рейка ржавеет, то бишь плата, короткое замыкание может произойти, там проблемы быть, окисление, вплоть до замены рулевой рейки. И купить эту рулевую рейку с мотором, с мозгами совсем дорого, невыгодно, неинтересно для хозяина автомобиля. А обычная механическая рейка, никаких проблем. А ці насоси, мотори, вони виходять з ладу? Їх треба ремонтувати, так, обслуговувати якось щось, звертати на них увагу? Так, вони виходять з ладу, але частіше всього проблема з кермовою рейкою, а в цих електропідсилювачах може бути проблема з датчиками. Усилля, які відповідають за усилля вліво-вправо руля, ну, опять же, іноді це можна просто комп'ютером відкалібрувати, либо же сам датчик поміняти. Иногда бывают у них стуки. Допустим, на автомобилях Optima, Sonata стоит вот такая вот муфта, и она рассыпается со временем. Вот эта штука выходит из ладу, и потом все. Да, там еще тоже нюансы, секреты есть, понятно. Ну, по-простому для народа, как говорится. Вот эту муфту меняем, там еще регулировочные есть вещи. Но это тоже, как говорится, не все знают, что там есть регулировочные вещи. Меняется данные муфты, и вопрос закрывается. А люди думают, у меня стучит там что-то, рейка или еще что-то. То бишь опять мы упираемся в диагностику рулевого управления. И за 100 гривен будет счастье. 100 гривен будет счастье. Это те, то, что мы сняли из машин. Да.
насколько их укатывают. Это вообще, то есть там стук сумасшедший получается. Любишь, там чаще всего не ломается. Мелочевка, да. Любишь, основа — контроль рулевой рейки и залог здоровья рулевой рейки. Самое главное — это пыльники рулевых тяг. Почему? Потому что мы все привыкли, если у нас на полуоси, на гранате, на шрусе порвался пыльник, все едут срочно и бегом менять пыльник гранаты, потому что попадет песок, надо срочно менять, это же дорого, надо будет менять эту гранату. А когда пыльник рулевой тяги порван, почему-то не все спешат его менять. А, еще походит. И так сойдет. Еще тысяч на 30 выстачит. Да, тысяч на 30 хватит, а чаще всего из-за дырявого пыльника рулевой рейки туда попадает вода. И происходит. И потом відбувається. Грибы растут всередині. Да, и потом мы встречаемся с вами и начинаем, как говорится, проводить ремонтные работы по данным агрегатам. Друзі, отут є легесеньке западло, може бути. От дуже класно, що Тимофій приїхав сюди на своєму автомобілі. Я зараз поясню чому. От дуже часто буває проблема така, що приговарюють на СТО рульову рейку. От як мені AirDrive приговорив рульову рейку. AirDrive, добрий день. Знову таки, це не рульова рейка, а рульова тяга. Ну, зараз ми не про це. Приговарюють рульову рейку, приїжджають, сюди діагностують. Хлопці бачать, да, є легесенький люфт, є там щось таке. Вони це все убирають, потім вішають оцю рієчку на машину. Собирають купу людей, там роблять розвал, перерізають красну ленточку, видають ключі автомобіля замовнику, а воно як стучало, так і стучить. Це до чого все розповідаю? Не лише в рейки може бути стук. Може бути стук в тягах, може бути в ходовій, в шарових, в амортизаторах, блядь, да в чому завгодно може бути цей стук. І до того, коли от зараз виїхати, сразу буде видно. Ну, тут цей стук рульової рейки точно Тимофій перестане чути. Але, можливо, дуже багато людей подумають, що всі стуки з автомобіля йдуть. А не факт, далеко не факт, що всі, тобто, убирають одну проблему, а інші проблеми залишаються. Тому, якщо у вас після ремонту не ушли стуки, грюки в ходовій, не треба козліть людей, що робили рульову рейку. Це треба приїхати до них і зробити комплексно. Тобто, зараз приговорили і рейку, і тягу. Тобто, зараз міняється декілька елементів. І я впевнений, що воно стане тише, але... Можливо, щось ще залишиться. Зараз подивимося. Якраз її вже зараз ставлять на автомобіль. І через для вас це декілька секунд, а для нас це ще півтори години. Ми тут будемо стояти, торчати, мерзнуть. Хоча, напевно, зараз поїдемо на обід. Ну, в общем, зараз буде. Пацани вже зібрали машину і зараз вже буде щастя. Зараз вже трошки і буде запуск. Хоча до запуска треба ще рідини налити, те, що у них є. Кілограмчик, бо більше рідини нема. Коротше, сипемо весь кілограм. Звук такий, як будто. Зараз Тимофій мучається, шукає собі мастило, де його знайти. Тому що на йолку, як з'ясувалося, ну, в смислі на Citroen, не так і багато мастила в кругі. Тобто раніше було в епіцентрі, раніше було у Борис за Regional Oil. Коротше, цього мастила навіть в АТЛ було безліч. В АТЛі нема, в епіцентрі нема, у Борі тільки під замовлення. У хлопців тут знайшовся кілограмчик масла і його залили. Але, як ви розумієте, кілограма мало. І зараз Тимофій трошечки мучається, шукає, де мастило є. Ну, це Боря. Regional Oil. Написано, що в наличі. Що в нього в наличі? Оце штука? Ну так можна зателефонувати. Зараз хлопці виїжджають на тест. І оця йолка поїде, потестується, послухаємо, чи є нові шуми, чи нема. Але це вже, напевно, без мене. І я думаю, що з Тимофієм ми вже зустрінемось в офісі. Трошечки, да, трошечки морда у нього висить. Ось, якщо подивитися назад, то ззаді у нього є просвіт дорожній, а спереду щось дорожнього просвіту. Ой, камеру ж треба пустити. А спереду дорожнього просвіту щось не дуже. Виїхав я за Тимофієм відразу, а він так чкурнув, що його вже і немає і за поворотом навіть. Тому, напевно, ну я розумію, що зараз він буде біля Борі
купувати масло, а отут я його зараз запіймаю. Вот он, Citroen, а вон он, Original Oil. Вот она, істина. Ага, а пластик-то вже надягнули. Спеціальний інструмент для того, щоб познімати кліпси. Ага, що, спеціального інструмента нема? Як це нема? Отак от, друзі, грубо кажучи, зараз обідня перерва, зараз треба йти на обід. З 9 ранку ми приїхали і в обід вся процедура з заміною рейки вже завершена. Чим погана історія про те, що якщо ви приїжджаєте на сервіс, знімаєте, це тупо втрата часу. Тобто ви приїжджаєте на сервіс, її там знімають, потім везуть або в який сервіс, скажімо так, не обов'язково сюди, або в інший сервіс. Ну, я маю на увазі, хотів без слів, але без слів не вийде. Я маю на увазі, повезуть або в майстер-сервіс, або ще є декілька сервісів. Так от, чому не дуже цікаво людям приїжджати, залишати в СТО автомобілі і їхати? Тобто, це дають гарантію на гарантію. І отут, коли на машині, тут у Тимофія ще була історія з патрубком, котрий там вже засаплівлений був, і йому просто тупо замінили. Коротше, робіть в одному місці, на мою точку зору, опять-таки, я нічого не хочу сказати, що десь хтось там поганий чи добрий, на мою точку зору, це все краще робить в одному місці. Мене спитали, чого типу, я обрав саме їх. Тому що я кажу, тому що ви типу, не будете посередником в цьому плані. Я розумію, що я до вас приїжджаю, я у вас теж роблю. А не те, що я приїжджаю, мені знімають, кудись їдуть, везуть потім зутрійку кудись на якийсь сервіс, потім там її ремонтують, потім ставлять назад. Коротше, це дуже добре. Це два дні. А тут, хоп, ми з 9-ї, 3-ї години, якби не мастило, було б ще менше. Так, да. Якби було мастило в цьому. Наявності. В наявності. 7,5 тисяч гривень за ремонт самої рейки, 587 гривень кілограм мастила. Коротше, 8 тисяч гривень, ремонт, 6 годин часу, все зроблено, все чудово. Контакти хлопців ми залишимо під відео, бо ми зазвичай, коли про когось знімаємо, завжди кажуть, дайте контакти хлопців, дайте то, дайте сьо. Друзі, ще раз кажу, це не реклама, мається на увазі, нам за це кошти ніхто не давав. Ми за свої кошти поїхали, ну як ми, Тимофій за свої кошти поїхав і полагодив. Також дають гарантію, також у них є дуже багато запчастин. По їхнім словам, вони просто впереді планети всієї по Україні по доставці цих запчастин. Тобто у них самий великий асортимент. Можливо, навіть більше, чим у майстер-сервісу я не запитав. Але так чи інакше, альтернатива майстер-сервісу завжди є. От тепер у мене все на сьогодні, друзі. З вами був Микола Тарануха, частина компанії «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Слідкуйте за своїми рульовими рейками. Ну, а я пішов вже, напевно, на обід.